На календарі понеділок, 8 липня. Інформаційний випуск новин традиційно цій порі готовий до вашої уваги. Упродовж випуску мої колеги розкажуть про наступні події. Лояльне розмитнення, обіцянки чи реальність? Найгірша дорога краю – обурені водії. Грози та град, негода на Закарпатті. Івана Купала – розваги на честь свята. Минулої доби збройні формування Російської Федерації 16 разів порушили режим припинення вогню. В результаті ворожих обстрілів один український військовослужбовець загинув, двоє отримали поранення, ще один – бойову травму. Військові зазначили, що на кожен обстріл противник отримав адекватну відповідь із озброєння, що не суперечить мінським домовленостям. Незважаючи на мінські домовленості, збройні формування Російської Федерації та її найманці продовжують обстрілювати мирні населені пункти на сході України. В результаті обстрілу незаконними збройними формуваннями селища Новгородського поранення отримав місцевий житель 1941 року народження. Ворожа міна розірвалася в декількох метрах від його будинку. Наразі відомо, що постраждалий перебуває у лікарні в місті Торецьк. Голови районних державних адміністрацій відверто саботували роботу. Про це красномовно говорять цифри, про які нам стало відомо з достовірних джерел. Наразі на рахунках в області лежить 320 мільйонів на будівництво амбулаторій. Освоєння нульове. Місцеві голови РДА не освоїли 49 мільйонів для будівництва внутрішніх вбиралень у школах. Ці гроші не змогли використати за призначенням за півтори року. Нагадаємо, Закарпатська область по будівництву вбиралень остання в країні. Про це відкрито заявляла і міністр освіти Лілія Гриневич. Висновок напрошується один: потрібно якнайшвидше ліквідовувати райдержадміністрації та створювати об'єднані громади. Яскравий приклад – Тячівська та Вільховецька ОТГ, які за рівнем інфраструктури та розвитку не поступаються європейським містечкам. Є надія, що нові голови райдержадміністрації освоять кошти ще цього року, а новий губернатор допоможе їм у цьому. У суботу, 6 липня, у Львові президент України Володимир Зеленський офіційно представив новопризначеного голову Львівської ОДА. Ним став Маркіян Мальський, який досі обіймав посаду почесного консула Австрії у Львові. Разом з Зеленським до Львова приїхав виконуючий обов'язки глави СБУ Іван Баканов і обраний керівник митної служби Максим Нефьодов. Офіційне представлення відбулося у приміщенні головного корпусу Львівського національного університету імені Івана Франка. Була передбачена зустріч з депутатським корпусом та активом. Тим часом на Закарпатті зустріч проводили на мит. Там же й представили голову ОДА. Закарпатці обурюються, такі дії, очевидно, неповага до них, адже саме Закарпатська область для перемоги Зеленському дала набагато більше голосів, у той час як у Львівській області більше голосів набрав Порошенко. До слова, після розмов на митниці та представлення нового губернатора президент поїхав, жодних виходів до преси не було. І нагадаємо, згідно публікацій у ЗМІ, зокрема у блогах Кореспондент.нет, йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський напередодні представлення нового губернатора Закарпаття призначив на посаду першого заступника голови ОДА Сергія Гайдая. Про це пише видання Кореспондент.нет. Як ідеться у повідомленні, Сергій Гайдай був призначений головою Мукачівської РДА у 2015 році і, будучи на посаді, обклав так званим податком за Рішалово усі фірми і підприємства, які виконували державні замовлення у Мукачівському районі. За вирішення питань, виграш тендеру тощо із виконавців брав 15%. Та найстрашніше, пише видання, те, що вже сьогодні, за словами одного з галузевих керівників ОДА, Гайдай збирає усіх начальників відділів і управління облдержадміністрації і озвучує їм умову, за якою вони можуть залишитися на своїх посадах. Умова проста – тотальне йому підпорядкування. Вихідними чекали президента на Закарпатті і власники транзитних авто. До 21 серпня вони мають розмитнити свої євробляхи, а згодом їх чекають штрафи. Кажуть, якось в Ужгороді Володимир Зеленський, ще будучи кандидатом на пост гаранта, пообіцяв їм лояльне розмитнення. Поспілкувалися із водіями і мої колеги, тож далі більше. Чекали президента і власники транзитних авто. До 21 серпня вони мають розмитнити свої євробляхи, а згодом їх чекають штрафи. Кажуть, якось в Ужгороді Володимир Зеленський, ще будучи кандидатом на пост гаранта, пообіцяв їм лояльне розмитнення. Що будемо, звісно, добиватися, щоб уряд, я маю до президента ініціював, уряд подержав, щоб зробили нормальну розтоможку, щоб люди просто-напросто могли спокійно, без, скажімо, радикальних мір, там, без всякого там, просто піти нормально розтоматиш. Зібралися на КПП Ужгород. Приїхали сюди кілька десятків жителів. Всі на нерозмитнених автівках. Готують банери, хочуть почути від президента, чи той не змінив своєї позиції. Це було лютий місяць майже, чи як? Приїжджав з концертом. Є, в них є той ролик, і в нас є ролик, у них є ролик, у Фейсбуці є ролик. Він сказав, що да, я розумію теж, що не може бути в державі з найбільшими зарплатами, найменшими зарплатами в Європі. Після представлення нового очільника ОДА пересічникам таки вдалося поспілкуватися з президентом. 22 числа, тобто серпня, вступають в дію ці драконівські закони, які почнуть, по яких людей можуть почати притягувати до відповідальності. Відповідної дати
Національна поліція як суб'єкт правоохоронної діяльності буде виконувати ту норму закону, яка вступить в силу. Потерпіть, хлопці, потерпіть. Ми можемо вам пообіцяти, що ми вирішимо цю проблему, як тільки у нас буде рада. Як будуть інструменти? Да. Ми не знаємо, що так буде. Якщо ми знайдемо інший інструмент, раніший інструмент, ми теж це зробимо. Я би я все-таки не достраховував. Ну, а власне, чи виконує свої обіцянки гарант, покаже час. Тим часом власники Євробля готують до глави держави і письмове звернення. Підписи в процесі збираються. Закарпатська область вже зібрала. Батьківщина пропонує переглянути рівень пенсій у наступному бюджеті. Він не має бути меншим за прожитковий мінімум, тобто не нижче 3094 гривень. Про це заявила Юлія Тимошенко під час спілкування з мешканцями села Плески на Чернігівщині. Лідер Батьківщини зауважила, законом передбачено мінімальний прожитковий мінімум, нижче якого не можна платити людям пенсії. Але попередня влада пішла проти закону та прав людини, адже в нас 71% пенсіонерів отримують менше 3094 гривень. Відновлення справедливості для пенсіонерів має бути одним із першочергових завдань нового уряду та прем'єр-міністра, переконана Юлія Тимошенко. Законами України, які сьогодні діють, і Конституцією, затверджений мінімальний прожитковий рівень для пенсіонерів, нижче якого платити не можна нікому, навіть якщо у людини 5 років стажу, не можна платити нижче, ніж 3094 гривні. Це затверджено бюджетом, це затверджено законом. Вони 5 років не те, що закон не виконують, вони пішли проти всіх положень Конституції, закону прав людини. І у нас сьогодні 71% пенсіонерів, а це майже всі, отримують менше, ніж 3094 гривні. Тобто порахували міжнародні структури, порахував бюджет України, що якщо людині платити пенсію менше, ніж 3094 гривні, вона вижити не може. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 8 липня. В Ужгороді замінували всі державні установи, зокрема дитячі садочки, обласну державну адміністрацію та поліцію. Це підтвердила спеціаліст відділу комунікації ГУНП у Закарпатській області Інеса Манзулич-Іванова. У свою чергу, у Головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповіли, що відповідне повідомлення схоже на попередні. Воно теж прийшло на електронну пошту ДСНС Закарпаття. Наразі інформацію перевіряють всі спецслужби. Закарпатський апеляційний суд ухвалив залишити рішення Ужгородського міськрайонного суду без змін. Так, підозрювана Івана Костраба залишається під вартою без можливості вийти під заставу. Більше інформації у наступному сюжеті. Я дійсно прийшла. Я не навмисно це зробила, це дійсно нещасний випадок. Підозрювана в скоєнні страшної автотрощі на набережній в Ужгороді перепрошує у дружини потерпілого Олександра Костюка Юлії. 21-річна студентка визнала, що сіла за кермо автомобіля без водійського посвідчення. Ключі від Порше їй залишив Василь Корсак, власник позашляховика. В день аварії дівчина з подругою поспішала до мами, якій стало зле. А яка швидкість була у вас? Раніше Ужгородський міськрайонний суд ухвалив взяти дівчину під варту на 60 діб без можливості вийти під заставу. Адвокат підозрюваної подав апеляційну скаргу. Просить для підзахисної цілодобовий домашній арешт. Вона може виконувати ці процесуальні обов'язки. Зокрема, вона може здати закордонний паспорт, щоб не покинув територію України. Прокурор та адвокат потерпілих підтримують рішення першої інстанції залишити Івану під вартою. Ухвала слідчого судді Ужгородського міськрайонного суду відносно Костраби є законною та обґрунтованою. Прошу залишити її без змін, апеляційну скаргу захисника без задоволення. Проти зміни запобіжного заходу і Юлія Костюк. Вона хоче додому. От одне питання. Чи вона не хоче хоча б навіть зі мною на один день помінятися, побути в тій реанімації, подивитися на ту всю обстановку і як мій чоловік мучиться в агонії? Вона досі, напевно, не розуміє повністю всієї серйозності. Мій чоловік є годувальником сім'ї, нас маленька дитина. Я знаходжуся в декретній тусі по догляду за дитиною за здоров'ям. І весь час мушу бути біля чоловіка. Суд заслухав аргументи всіх сторін. Після нарадчої кімнати суддя оголошує рішення. Апеляційну скаргу захисника адвоката Ілько в інтересах підозрюваної Костраби залишити без задоволення. Адвокат відмову змінити запобіжний захід вважає незаконною. Додає, сім'я підозрюваної готова допомагати родині потерпілого Олександра Костюка. На даному етапі були емоції. Емоції чому? То я спілкуюся з її матір'ю.
ця сім'я сама перенесла таке горе. Звичайно, люди будуть шкодувати. Юлія Костюк каже, що чоловік досі у важкому стані. Зараз для родини найважливіше допомогти Олександру одужати. У нього попереду кілька операцій. Чи будуть приймати допомогу від сім'ї винуватці аварії, ще не вирішили. Він в реанімації, я біля нього, дитина вдома. Це дуже важко, тому що Маруська дуже за ним сумує, вона дуже любить тата. Це добре, що її надалі залишили сидіти, того, що якщо ми прикуті до ліжка, ми не можемо бути в сім'ї, тому і вона на це не заслуговує, напевно, теж. Де зараз знаходиться власник автомобіля, якого правоохоронці викликали на допит, Василь Корсак, невідомо. А от підозрюваній Івані Кострабі за скоєне загрожує ув'язнення від 3 до 8 років. У Нижньому селищі під час п'яної бійки вбили 33-річного чоловіка. Подія трапилася 6 липня близько 23:45. Саме тоді до правоохоронців надійшло повідомлення про бійку у місцевій кав'ярні. У головному управлінні Національної поліції Закарпаття розповідають, на місце виїхала слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що між групами людей виникла словесна сварка, яка переросла у бійку. Один з учасників бійки наніс іншому 33-річному чоловіку удар палкою по голові. Від отриманих травм чоловік одразу помер на місці. Підозрюваного у вбивстві вже затримано. Відкрито провадження за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство. Йому загрожує строк від 7 до 15 років. В Румунії із пострілами зупиняли контрабандиста поблизу кордону із Закарпаттям. Водій вирішив спробувати втекти від прикордонників, але злякався зброї та зупинився. Щоправда, сам чоловік зміг втекти, залишивши автівку посеред лісу. Прикордонники округу Марамуреш помітили, що автомобіль рухається на великій швидкості, а при спробі його зупинити водій авто ніяк не відреагував. У підсумку було проведено 2 постріли у повітря, які налякали втікача, і він зупинився. Сам втік у напрямку лісу. При огляді автівки було виявлено 14653 пачки сигарет українського походження. Наразі ведуться спільні пошукові дії українських та румунських прикордонників, аби знайти власника контрабандних сигарет. 7 липня на пункт пропуску Ужгород на виїзд з України прибув рейсовий автобус Мукачево-Кошице. Як зазначають у ДФС Закарпаття, автобус одразу вивели з загального потоку на поглиблений огляд. Було знайдено приховані від митного контролю 2020 пачок НЗ та 270 пачок Компліment без акцизних марок України. Контрабанда була прихована у спеціально виготовленому тайнику за багажним відділенням автобуса. Цигарки вилучили, зазначені дії мають ознаки порушення митних правил, передбаченого частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. У Солотвині через 500 пачок сигарет в тайниках українець позбувся автівки, якою прямував до Румунії. 7 липня на пункт пропуску прибуло авто марки Volkswagen на українських номерах під керуванням українця. Як зазначають у ДФС Закарпаття, автівку було відправлено на поглиблений огляд. Саме там митники разом з прикордонниками виявили приховані 500 пачок Rothmans із акцизними марками України. Цигарки були приховані у спеціально виготовлених тайниках, а саме частині трансмісійного тунелю та порогах транспортного засобу. Митники додають, загальна вартість виявлених цигарок становить 17620 гривень, а вартість конфіскованого автомобіля – майже 127 тисяч гривень. На чоловіка було складено протокол про порушення митних правил. Зірвані дахи, вибиті шибки – такі наслідки залишив по собі буревій на Ужгородщині. У селі Сюрте без світла залишилось кілька вулиць через обірвані електричні дроти. Дерева вітер виривав з корінням, руйнував паркани, а на окремих будинках навіть частково обвалив стіни. Більше про наслідки негоди розкаже Світлана Комлєва. Все побило, всю крышу знесло, все буквально осталось 70 шифера 3, всі вікна побило, там всі забори, а з пристройки теж все, а кирпич повністю поносив. Такі наслідки залишив після себе вчорашній буревій, розповідає пані Олена. Дах її будинку повністю зруйнований, шибки вибиті, обвалилася і частина стіни під покрівлею. Мене не було вдома, не було вдома, то вже 20 хвилин залишилося, за 20 хвилин такий вітер. Бо я би була точно під кирпичем. Зараз пані Олена разом з родичами та сусідами прибирає подвір'я від шматків шиферу, водостічних труб та цегли. Не помилував буревій і городину. Помідори та цибуля прим'яті до землі. Та головне, каже жінка, ніхто не постраждав. Це дерево перелетіло оттудова, сюди, і то пішло пополам. Та пішло пополам. Без світла залишилось кілька вулиць. Зараз ремонтні бригади працюють над відновленням електропостачання. Ну, пошкоджено багато ліній, і опори, і в нас і Павлово на всій довжині. Дуже багато пошкоджень маємо, багато домів, багато споживачів без світла залишилося. В зв'язку з тим, що бачите, криша, воно летить і падає всяка і цегла, і жесть, і жестянки падали на провода. Провода обірвалися, обісточувало по станції 35 тисяч вольт.
Досі не може оговтатись від вчорашньої негоди пані Єва. Жінка була вдома разом з онукою, коли почався буревій. Шматки шифру вітер приніс її обійстя аж з сусіднього магазину. Пару секунд було. А все знесло. Такий темнота було, що чудо, нічого не бачили. Держали двер, бо такий, як вам казати, було, що аж двер винесло. Усе подвір'я зараз всіяне склом, уламками шифера та цеглинами. Дісталося винограднику та плодовим деревам. Як кирпич упало, всі виноградник знесло. Ви бачите, і всі дротики. Все поламалося. Навіть і дерево, там яблучне було, там все винесло. Люди самотужки перекривають свої дахи поліетиленовими плівками та зрізають дерева, які буревій повиривав з корінням. Бачите, живе дерево було, а там вивернуло із коріння. Муса почистити, муса не буде так стояти. Бачите, туди упав, на Лугош. Бачите, так падав, що якраз сюди, між дахом і між цим Лугошем. Скільки грошей знадобиться на відновлення зруйнованих негодою дахів, селяни поки й не беруться підраховувати. Та у сільради вже створили комісію, яка обходить двори господарства, щоб оцінити суму збитків. На Закарпатті внаслідок погіршення погодних умов рахують збитки. Подекуди вітер зніс дахи, у деяких районах Закарпатті залишилися без електропостачання. Ще двоє травмовані. В Ужгороді теж відчули наслідки погіршення погодних умов. Про все детальніше далі в сюжеті. Негода знов лютує на Закарпатті. Сильний вітер пронісся на Іршавщині та Ужгородщині. Пошкоджено 95 дахів житлових будинків, сільради, садочків, школи. Двоє жінок травмовані. Дерева падали на автошляхах та в населених пунктах. Тепер рятувальники ліквідовують наслідки негоди. У селі Сюрте 35 покрівель житлових будинків пошкоджено, будівлю сільської ради та загальноосвітньої школи. У селі Великий Раковець Іршавського району пошкодженими є 60 покрівель житлових будинків та два дошкільні навчальні заклади. Сильний вітер, гроза та град наробили біди по всій області. У кількох районах Закарпаття мешканці залишилися ще й без електропостачання. На ранок, на 6.30 8 липня, за інформацією Закарпаття Обленерго, по області було відключено 26 населених пунктів на території Ужгородського, Мукачівського, Хуського, Іршавського, Свалявського, Тячівського та Воловецького районів. Ліквідація наслідків негоди триває. У мережі користувачі діляться світлинами граду, який розміром з Волоський горіх. Погіршення погоди відчули й в Ужгороді. Той самий проблемний переїзд під залізничним мостом на Анкудінова знову затопило. Всього за годину в місті випала місячна норма дощу. Тож, за словами Олександри Турянчик, на всіх КНС міста спрацювала захисна система. Від енергоживлення від'єдналися насоси. А водій, який втрапив у халепу, певно не розраховував, що це найнижча точка, куди збираються всі поверхневі стоки цього мікрорайону. Напевно, тут спрацював людський фактор. Водій транспортного засобу думав, що це не є великою глибиною, і тому і застряг на даному переході. Але працівниками що водоканалу, що департаменту міського господарства, відповідно, перевірено відразу роботу всіх насосів, що працюють на даному переході, і всі насоси вже були включені. Всього по області наслідки негоди ліквідовували 56 рятувальників за допомогою 14 одиниць техніки. Вже задіяні спеціальні комісії, які обстежують постраждалі будинки та підраховують матеріальні збитки. Негода вирувала і на Іршавщині. Тут дороги буквально за декілька хвилин перетворювалися у річки, а по району попадали дерева на дороги. Більше про наслідки у наступному сюжеті. Густа чорна хмара з'явилась над селом Великий Раковець близько 6 вечора. Пані Марія встигла взяти онуків та забігти до хати, і тут на вулиці здійнявся смерч. Вирвало двері, бо то такий сильний був дуже вітер. Вирвало двері, потім вікно. І, бачите, стіна і фронтон усе знесло. Буревій знищив дах, зірвав огорожу, повиривав дерева. Згодом пустився і град. Нині пан Михайло порається на даху, адже він після бурі як решето. Так само все побито.
Він як решето, і то майже-майже кожний шифер він затронутий, що прийдеться міняти. Подекуди негода обвалила стіни житлових будинків. У дворах купа гілля, пошкоджений виноград та інший врожай. От, бачите, все провисло і було пов'язано на сіті, не то, що просто так. І все, повисло. От, трохи закрутила банок огірочків, то з тим зайдемось. Пошкодила негода ще й автомобілі місцевих. Ось цей «Фольксваген» у пана Михайла тільки другий рік, весь у м'ятинах. Звідси, на багажнику трішки. Наразі жителі пораються у подвір'ях, ремонтують покрівлі, аби їх не затопило дощами. Та сподіваються на відшкодування держави. Органи місцевого самоврядування вже працюють над встановленням завданих збитків. Наразі відомо, що постраждало в селі від негоди 65 будинків. Спеціаліста відділу фітосанітарних заходів на кордоні ГУ Держпродспоживслужби затримали прямо у своєму кабінеті при отриманні грошей. Підозрюваний чоловік організовував схему отримання хабарів від підприємців за видачу фітосанітарних сертифікатів для експорту продуктів рослинництва за кордон. Чоловіка викрили у власному кабінеті у той час, як він отримав 3000 гривень, тобто другу частину хабара. До цього правоохоронцями було задокументовано факт отримання ним 4000 гривень. Наразі тривають обшуки за місцем роботи. Чоловіка затримано у порядку статті 208 КПК України. 7 липня о 12:41 до Берегівського відділу поліції надійшло повідомлення про грабіж у селі Гать. Як з'ясували правоохоронці, від 44-річного мешканця Миколаївської області невідомий чоловік відібрав мобільний телефон та гаманець. Берегівські поліцейські оперативно викрили у вчиненні грабежу 28-річного жителя райцентру. Крадене майно вилучено, кримінальне провадження у поліції відкрили за частиною 1 статті 186 Кримінального кодексу України. На Тячівщині викрадач мотоцикла скоїв ДТП. 7 липня о 21:12 правоохоронці отримали повідомлення від 22-річного мешканця села Лазищу на Тячівщині. Чоловік розповів, що того вечора гостював у свого знайомого. Після застілля заявник заснув. Цим скористався господар будинку і виїхав на мотоциклі гостя у невідомому напрямку. Перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, водій не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Поліцейські розшукали крадія та склали на нього адмінпротоколи, речовий доказ мотоцикл поміщено на штрафмайданчик. У діях порушника вбачають ознаки кримінального правопорушення за статтею 289 Кримінального кодексу України. Дорога, що доводить водіїв до сказу, де у яму вміщаються навіть фури, де після дощу утворюються суцільні озера. Мова про дороги обласного значення Пряшівська та Мукачівська об'їзна. Жителі області кажуть, із часу, коли чули обіцянки про довгоочікуваний ремонт, вибоїни на цих дорогах вже перетворилися у провалля. Про стан закарпатських доріг ходять легенди. Деякі з них розбиті до такої міри, що в ямах може поміститися цілий автомобіль. Якраз до таких відноситься дорога обласного значення Мукачівська об'їзна. На сьогодні у всій області гіршої дороги нема. Водії кажуть, проїжджаючи тут, вже не те, що обурюються, а просто соромляться, що доводиться жити у таких умовах. Дороги таких ще не пам'ятаю, бо собі такі були. Все дуже класно. Не було дорог поганих ніколи. За останні рік вже з осені тут дороги не ремонтують, ями вон сумасшедші. Великі погані наслідки, тому що треба ремонтувати машини після цієї дороги. Я рахую, що ця проблема має вирішати. Водії, яким доводиться їздити Пряшівською, розповідають, про нормальну дорогу вже й не сподіваються. Адже кожен раз після ремонту асфальтне покриття тут тримається буквально декілька тижнів. А далі знову все стає на свої місця. Ями через кожні 2-3 метри. Дуже ужасна дорога, погана дуже. Та й щось її не ремонтують, не роблять нічого. Гості області кажуть, про закарпатські дороги чули багато. Однак те, що побачили, навіть перевершило очікування. Це повне, розстройство. Це ужас, що така була дорога. Не надто приємний сюрприз на Закарпатті очікував і мотоциклістів. За їх словами, об'їздили весь світ. Однак, щоб посеред автомобільної дороги можна було застрягти в озері, такого ще не бачили. Українські дороги просто жахливі. Ми дуже любимо Україну, однак те, що побачили сьогодні, привело нас у жах. Наразі ця найгірша в області об'їзна знаходиться на окрузі народного депутата Віктора Балоги. Чому вона досі в такому стані та чому нема жодних звернень, надходжень чи спроб вирішити це питання, мукачівці не розуміють. А місцевим чиновникам, очевидно, це питання теж не цікаве. На сьогоднішній день каденція народного депутата Верховної Ради Балоги Віктора Івановича закінчується до цих чергових виборів. А роботи як такої, крім критики уряду, критики діянь Верховної Ради та президента, ми більше нічого не бачимо. Ми не бачимо, щоб народний депутат десь вплинув на процеси
життєдіяльності наших містян, життєдіяльності свого округу, життєдіяльності тих виборців, які вибрали і дали йому право представляти інтереси наших жителів. На жаль, цього нема. Ми бачимо і на прикладі цих доріг. Наразі редакція М-студіо звертається до новопризначеного голови Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка, аби він посприяв та доклав зусиль до вирішення питання ремонту цієї дороги, адже місцевим чиновникам, очевидно, не до цього. Тим часом, якщо порахувати всі кошти, які зникають з Мукачева невідомо куди, про що наш канал розповідав неодноразово, то, очевидно, до кола міста можна було побудувати ще один європейський автобан найкращої якості. По всій Україні пройшло свято Купала, не залишилося в стороні село Вишково Хустського району, розгорнувши в честь цього виставу для кожного бажаючого. Розваги дитячий куток і виступи на сцені для всієї сім'ї далі в сюжеті. Свято Купала і День Івана в селі Вишково вирішили провести з розмахом. Розваги для дорослих і малих можна було побачити вздовж всієї головної вулиці селища. Чудове християнське свято, Різдво Іоанна Предтечі. Це свято коріннями своїми відходить у далеку минувщину. Коли відмічалося свято Івана Купали, свято традиційне, свято потрібне, і тому сьогодні ми вирішили поєднати трошки виступи наших колективів, виступи запрошених колективів з Хуста. Все подобається, гарна погода, гарні діточки танцюють, все подобається. Все дуже сподобалося, дуже круто, дуже класна атмосфера, все класно. Не забули й про візуальну складову хороших свят. Біля Вишківської селищної ради відкрили велику сцену, де відзначати свято почали з виступу дітей. Годинки дві виступають наші колективи. Чудова нагода показати те, на що здатні вишківчани, бо земля вишківська здавна славиться своїми талантами. Ну а потім запрошені колективи з Хуста, наші рідні колективи Рокаш, Анця, в такому форматі свята. Подобається. Дуже подобається. Під кінець вистави з привітальною промовою виступив сільський голова Ярослав Гайович та запрошений гість Валерій Лунченко. Офіційна частина вистави на цьому була завершена, і до самої ночі гості слухали запрошених музикантів і співаків. Привітати з сьогоднішнім чудовим святом, Різдвом Івана Предтечі, святом Івана Купала, яке проводиться так, з таким розмахом і з таким гарним настроєм. Майже вперше у Вишкові, але я надіюся, що воно стане вже традицією. Надіємося на дуже хорошу перспективу в дальнішому Вишкові. У нас величезні плани на майбутнє, і я надіюся їх здійснити. Жити такого прекрасного міста Вишкову. Я щиро дякую Ярославу Івановичу за можливість сьогодні бути тут присутнім, разом з вами, розділити це свято. Як сказав Ярослав Іванович, сьогоднішнє свято стане в майбутньому хорошою традицією. Дякую вишківчанам за таке чудове свято. Хочу, щоб у вас на вашому обличчі завжди були посмішки, посмішки від радості, посмішки від такого чудесного, прекрасного дня, такого чудесного, прекрасного свята. Стрічка режисера Антоніо Лукіча «Мої думки тихі», лауреат 54-го міжнародного кінофестивалю в Карлових Варах. У секції «На схід від заходу» фільм відзначений спеціальною нагородою журі фестивалю. «Мої думки тихі» – це історія про дивакуватого 25-річного звукорежисера Вадима, типового українського хіпстера. Зазнавши безліч невдач в роботі та особистому житті, він отримує шанс розпочати все спочатку. Просте завдання записати голоси закарпатських тварин може стати його шансом назавжди залишити Україну і вирушити у привабливу Канаду. Подалі від проблем. Однак все виявляється набагато складніше, коли головним супутником у новій роботі виявляється найменш підходяща для цього людина – мама Вадима, яку грає відома актриса Ірма Вітовська-Ванца. Режисер стрічки розповідає, що історія не вигадана, а реально сталася із одним з його знайомих. Також пояснює, що основним меседжем у цьому фільмі є взаємовідносини мами та сина, адже Вадим своїм партнером мусить взяти найдорожчу людину. Загальний бюджет зйомок склав 9 мільйонів гривень, з яких 8 мільйонів надано Держкіно. Таким повідомленням я завершую інформаційний випуск понеділка, а вже завтра ви дізнаєтесь про таке. Перекриття дороги, звернення до влади. Негода на вихідних, ліквідація наслідків. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Хорошого вечора, бувайте!